От і пережили ми буревій і дощ. Надзвичайний такий дощ, правильний дощ, який буває тільки в червні, на початку. Коли ми маємо відьмацькі дні, оцей відьмацький дощ, який був так необхідний нам, такий необхідний. Земля вже аж лускалася, лопалася. Хоча ґрунтові води стоять дуже високо. Високо-високо, сантиметрів 50 і вода у нас. А зверху порепана була земля. І ось я вийшла познімати троянди після цього дощу. Дахи не витримали, а троянди деякі витримали. Переді мною Тісінг Джорджія. Джорджія – жіноче ім'я. Джорджія, яка дражнить. Тісінг – дражнити. Отже, Тісінг Джорджія. Вона дійсно дражнить своєю красою. На довгих стеблах красива троянда Остінка. Має багато квітів, але буревій завалив кущ. І він має такий трошки неохайний вигляд. Це можна пережити. Над нею троянда, про яку я почула і довго шукала, лавінія. Вона квітує як лавіна, тому вона лавінія ціле літо, без перерви. Можете зрізати квіти, які відцвіли, і потім з'являються інші відразу. До речі, можна не зрізати, вона сама скидає пелюстки. Ось така вона лавінія. Красивий, густий, рожевий колір. У мене в саду це сильна молода троянда. Росте в поганих умовах, в напівтіні, але дає змогу помилуватися своїми квітами. Годівничка, пава, Хані Діжон. Так, Хані Діжон. Квітка витримала дощ. Немає тої краси, бо вона вже відцвітає, ця квітка, але будуть ще, ще і ще. І після дощу викинула нові пагони, які, я бачу, трошечки підхворіли, треба її обробляти. Від холодного дощу і холодної погоди вона має право на це. Мока роза після дощу. Отака троянда з назвою Мока Роза. Трошки рожевого додає телефон. Камера на телефоні. Насправді вона, у порівнянні з тим, що я бачу на екрані, вона має більш кофейний такий колір. Більше кави. Більш кавовий. Отак правильніше. Ви за мною? Пішли. Амнезія. Моя любов. Троянда, яка має чудову квітку, незвичний чудовий колір. Тримає спеку, тримає дощ, витримує все, як будь-яка амнезія. Насправді амнезія бере на себе дуже класну функцію. Треба забути про все. І погане, і дуже гарне, інколи і таке. Нам заважає рухатися вперед і жити сьогоднішнім днем.
Отже, амнезія. Нічого в тому страшного немає. Рапсоді ін блу. Після такого дощу отак тримати свої ніжні квіти і бути такою духмяною, ну, я вам скажу, для таких простих троянд це шедевр. Поль Нейрон. Отак нас убив дощ, всю красу. Чому? Тому що дуже важка квітка, дуже важка. А ще плюс вода, і такої ваги витримати не зможе ніхто. Красива, але треба зрізати і вазу. Світиться зсередини ностальжі. Як наша душа світиться, коли ми згадуємо щось, що було з нами, коли ми були молодими. Ось така вона красунька. Знов таки, камера – це не для неї. Насправді, на камері вона штучна. В житті вона зовсім інша. Одна з найживіших троянд, яка живе своїм життям, власним. Розкриваючи квітку, вона випромінює зсередини світло. Ну, а це жах. От такий в цьому році парадайз. Так все попадало. Цезар. На Цезаря в цьому році після буревію краще дивитись з відстані. Тому що свої напівзелені квіти він опустив після дощу. Ну, може, ще підніме. Але кущ дуже великий. А квіти в порівнянні з розміром куща не такі вже й великі. Тому в цілому це виглядає трошечки так, ну такий, я б сказала, кущ для сада в природному стилі. Він не нав'язує себе, як польний рун. Так само для диких садів Generous Gardener. Це все остінки, красуньки. Хто ще класно витримав цю погоду? Класно витримав, а я забула показати, аспірін. Як будь-яка таблетка. Отакий він, аспірін. Не можна сказати, що класно. Якщо б я йому зробила якусь підставку, то було б краще. Треба його підв'язати. Ось він весь лежить. Ого-го-го-го-го-го. Марсель. Хрумтять мої листи. Красиві листи хости аж хрумтять під тобою. Ти можеш звідти вийти? Будь ласочка, вийди звідти. Не треба там чухатися. Хоста хрумтить, наче капуста під ножем. Оце нещастя. Навіть не буду казати про цю троянду. Троянда, яка має 57 нагород.
яку я дуже хотіла, тому що побачила квітку в інтернеті. І так мені її хотілося. Не можна по квітці судити про цілий кущ. Кущ виглядає жалюгідно. Просто жалюгідно. І це вже не перший рік. Ну, я дам йому ще змогу якось себе проявити, але нема тут про що казати. На таких довгих, лисих ногах. Отаке ж нещастя. Відповідно до своєї назви, Троянда Аква витримала це аква божевілля. І жодна квіточка не постраждала майже від дощу. Можна побачити, що квітка повна, її розпускатися, розкриватися ще і розкриватися. Буля тут вже, під вишнею, під черешнею. Тримає англійка дощ Мастервуд. Але про маленьких що тут скажеш? Букет Парфе витримав дощ. Молодець. Розкрив свої букети. Нагіль Глют завжди на висоті. А ось Amazing Grace. Вона перестала бути Amazing після дощу. Скоріше Crying. Плачу. Вона не дає нам такого ах, як треба Amazing. А скоріше вона плаче. Це квітка зовсім не для дощового червня. А ось Лімба. Лімба, лімба, лімба. Рвані пелюстки, хвилясті пелюстки. Красунька, прикрасунька. Лаймового кольору бутон, а потім переходить в світлий такий, світлий жовтий, красивий. А це отці прилетіли, оспорюють, хто ж є батьком насправді. Ганяються за качкою і з'ясовують, хто з них батько. Так, а ну тихо всім. Няу. Сінка Демая як була в красі, так і залишилась в красі, наче не було дощу. А Just Do It просто відцвіла вже. Їй потрібна перерва. І дощ тут ні до чого. Взагалі-то до розуміння того, що треба дивитися, як в цілому виглядає кущ, а не як виглядає квітка. Я дійшла значно пізніше. Тільки зараз. Після того, як я викинула багато троянд, із-за того, що вони мали голі ноги і якусь дуже красиву, надзвичайну квіточку на горі. Ось так виглядає кущ в цілому. Мого росту. Графіня Олександра Офкент.
вся красунька. Ну, про тебе ми поговоримо трошечки пізніше. Доцвітай. Я прямую до Баджаза. Вона ніяк не розкриє свої квіти. І навряд чи зможе відкрити, тому що я бачу, що дощ вже наробив тут своїх справ. Бутонів багато, але. І ось починає своє цвітіння наваліс. Всі ми тремтимо, як бачимо троянду сіро-блакитного кольору. Це викликає такий вау! Захоплення. Але ця троянда важка. Наваліс повне сонце взагалі не тримає. Напів сонце так собі, якщо низька температура. Якщо б зараз було плюс 30, то наваліс спеклася би, не встигнувши розкрити квітки. У нас багато шпаків, тому пави і павлін неспокійні. Черешня – це така справа. Дінки. Красивий кольор. Але ми тільки починаємо. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу.